Оце в нас Nexon X11. ТВ-бокс на Realtek 1325 з 1000 мегабітним LAN, 4х32. І знаєте, дехто жаліється, що стандартна прошивка, вона їх не задовольняє. Ну так Бога ради. В нас є для вас Nexon X11 модифікатор. Це не просто якась кастомна прошивка, це модифікатор, який повністю переробляє стандартну прошивку. Виглядає вона ось так. Це Стефанія, це теж прошивка. Мається на увазі, що вона має в нас саме голосовий пошук Стефанія, базовий. Не базовий, а саме про функції будуть в неї працювати постійно. І якщо ви думаєте, що це все, ні. Ми коли будували модифікатор, а давайте я вам приблизно покажу, як він виглядає. Давайте, Технозон модифікатор. І ви просто охренієте. Ми зібрали усі мінуси, які були у прошивці. Сюди інсталюється Magisk. Тут можна вимикати AISR. Усі знають, що на останніх прошивках X11 AISR вимкнути неможливо. Навіть якщо ви виходите через домивочку, фактично він не вимикається. Тепер ви можете це робити. Локальна гучність, потім легкий сон. Ну, в нас тут іще воно не тою мовою йде, але воно буде вже просто не підтягує ще, воно не бере ТВ-бокса мову. Це остання версія, не остання версія. Остання версія саме буде завантажуватись на сайті. Вона встановлює правильний голосові додатки. В нас є подвійний, бачите, домівочка, і це не скопійовано з інших прошивок. Тут немає навіть одного рядка коду з прошивки, наприклад, того самого Slimbox чи Sandman. Це повністю наша розробка. Ви можете тут перемикати додатки. І знаєте, чому у такому вигляді, а не у вигляді того, як вони виглядають? Тому що ми прискоряли ТВ-бокс настільки, що ви охренієте. Якщо ви думаєте, що просто там прибрати, наприклад, там анімацію, переходи, цього достатньо? Ні. Тут вимкнено деякі фонові непотрібні служби, які працювали постійно від Realtek, від процесорні служби моніторингу там і інші, збору даних, вони усі вимкнені. При тому, що тут, знаєте, що зроблено? Тут зроблено дуже важлива річ. Тут зроблено в нас, це останні додатки, тобто ви можете тут їх закривати, можете перемикати. Ну, давайте закриємо налаштування, наприклад, закриємо. Що там ще закриємо? Ну, давайте перейдемо у YouTube. Звісно, все ідеально працює, тут навіть питань нема. Переходимо, наприклад, куди? У браузер. От, до речі, тут навіть є сайт наш з теж модифікатору. Бачите, Технозон X11 модифікатор. І тут є і завантаження. А знаєте, що там є? От повний набір можливостей. Захист. Ця прошивка не є уразливою для ботнетів і вірусів. Швидший інтерфейс. Не тільки. Ми зробили робочий стіл, рендериться у 1080p для прискорення, а самі фільми відтворюються у 4К. Тобто тут раніше вимкнути постійно рендеринг саме цих пліточок у 4К не було. А воно, знаєте, який буфер був? Неймовірний. Забили менше фонових служб. Захист від ботнетів, подвійний хоум, стеж та голос. Тобто тут буде працювати саме голосовий пошук від Технозон зі штучним інтелектом на постійно. Самба менеджер, самба клієнт, в нас NetBIOS є, при тому, що він детектиться у, скажімо так, у мережі. При тому, що тут є не тільки Samba сервер, Samba 2, Samba 3, тут є ще NAS клієнт, CIFS клієнт так званий. І це все працює. Light Sleep – це режим, який вимикає HDMI, залишаючи Wi-Fi, Bluetooth та USB активованими для максимально швидкої роботи. При тому, що він споживає у такому режимі дуже-дуже мало. Є Cyber Стефанія, це заміна фонів. Cyber Стефанія – це функція. Локальна гучність, кнопки гучності керують самим X11, тобто комусь потрібно, щоб керувало не телевізором через ЦИК, наприклад, а керувало самою такою гучністю. Анімація, ми анімацію потім з вами побачимо, це таке собі. Сервісний ADB. Спочатку ADB закритий повністю, тобто неможливо на нього залізти через взламані роутери. Ви можете відкривати сервісний ADB, не лазячи нікуди. Звісно, все підписано і безпечні оновлення ми зробили. Тут є і інструкція, що саме встановлюється, магістський контроль root, Samba сервер, Samba NAS клієнт, автовідновлення служб, Android TV Home, змінений трохи. Оборотні зміни ви можете відкатити на стандартну прошивку. І, звісно, буде оновлюватись це
по повітрю. Тут є коротка інструкція, але ми зараз з вами встановимо разом. І є сам по собі модифікатор Kit, ви можете його сюди звідсіля качати, а ліпше качати з нашого телеграм-каналу, там буде саме остання версія. Тому усі посилання у опису під цим відео, як і на Nexon X11. Ну і звісно, якщо ви не знаєте, де купити підписки на наші стрімінгові сервіси дуже дешево українські, то звісно у нас є ось такий додаточок тут. Підключайте це офіційно за дуже низькими цінами, нижче, ніж на самих цих провайдерах OTT і фільмів. Наприклад, той самий Megogo, ви подивіться на ці ціни. Ви подивіться на ці ціни, це мегапак за 299 гривень, де ви таке знайдете. Тому ми рекомендуємо, ну і звісно на technozone.com.ua можна купити ТВ-бокси перевірені. А тепер пішли встановлювати і подивимось на неї більш детально. Почнемо саме з сайту. Відразу кажу, ви тут можете завантажити повний комплект. Сайт я вам вже приблизно показував. Ви можете перейти у опису під цим відео. Просто завантажили zip. Саме він, хоча можна окремо модифікатор скачати, щоб подивитися, що там є. Можливо, вам буде цікаво. Тут є коротенька інструкція, але ми зараз пройдемо цей шлях, скажімо так, з вами персонально. І хочу нагадати, що ж таке Nexon X11. Це дуже класний ТВ-бокс у плані того, що він не сертифікований з 1000 мегабітним LAN на Realtek 1325. Це не сертифікований бокс з AISR, фішками штучного інтелекту покращення зображення, при тому, що тут 4х32 чи 4х64 формула пам'яті. І все це має гарне, дуже гарне охолодження і HDR10+. Для несертифіката це дуже таке рідке явище, бо HDR10+, хоча там і пишуть на несертифікатах, а там фактично 10-й звичайний, для Samsung не дуже підходить. А тут є HDR10+, який, в принципі, коштує грошей, сам це по собі цей сертифікат. Також він має AV1, 265 кодек, звісно, VP9 і нормальний Wi-Fi. Тож, посилання закину в опису під цим відео, Technozone промокод для знижки, і ще й у подарунок можна отримати максимальний Nexon 6 місяців і Світ ТВ тариф L 6 місяців. Давайте перейдемо на ТВ-бокс. На самому ТВ-боксі ми з вами маємо, бачимо, що тут вже там Стефанія встановлений сам інтерфейс, і після встановлення вам потрібно буде зробити деякі речі, про які ми потім на встановленні покажемо. Стосовно диспетчера додатків. Він зараз, що він російською, він просто чомусь не підхватує, я сьогодні ще допрацюю, він не підхватує мову. Не знаю чому. Воно тригер б'є як російська мова і перекладає на російську, хоча він україномовний спочатку. Не знаю чому. Зараз це вирішимо. Коли ви вже скачаєте, будете встановлювати, буде все нормально. Ви тут можете відкрити, закрити будь-який додаток, і, в принципі, саме це зроблено для того, щоб економити ваші ресурси. Я не робив там якусь графічну версію, хоча можу зробити, якщо дуже захочете. В нас встановлено, як ви бачите, з CIFS і Samba клієнт. Дивіться, Samba клієнт в нас саме не сервер, а клієнт, він побудований на внутрішньому двигуну, на внутрішній платформі, бо Samba клієнт у самої прошивці у Android TV 14 він не реалізований. Тому під'єднати його як, наприклад, диск неможливо. Хоча спробую ще деякі open-source проекти подивитись, можливо, щось вийде. Тут ви можете відразу там взяти будь-який файл, наприклад, дивитись кіно, і ви можете відкривати ваші файли у тому, чому хочете. Наприклад, медіа, якщо ви будете відкривати тут фільми, воно можете відкривати просто в плеєр, воно прокидає поток на що захочете. Хоча у будь-якому плеєрі цей Samba сервер, Samba клієнт також є. А от Samba сервер, оце вже цікаво. Тобто, якщо я зараз увімкну вам робочий стол, давайте відкриємо. Ось мій комп'ютер, то ось, будь ласка, в нас Samba сервер самого ТВ-боксу. Можете, от бачите, тут є в нас ось USB 44 55 7E99. Він є конкретно, от я зараз вам увімкну ТВ-бокс. У Samba сервері саме він, він 7E99, exFAT диск на підключеному SSD диску, ось такому. Тобто він також є. Ви можете там змінювати файли, закидувати туди APK-шки, ось, будь ласка, щось там видаляти, щось робити. Це прямо на Samba сервері ми бачимо, що тут у нас є
Ось, ми бачимо, що тут у нас є все, що заманеться, все, що вам потрібно. До речі, там Technozone Search наш є, інструкції, можна відкрити, почитати. Прям працювати як з повноцінним диском з вашого ТВ-боксу. Для перегляду з самого ТВ-бокса це не підходяча платформа, це не наш сервер, і віддавати там зі швидкістю більше там 100 Мбіт він не буде, це 100%. Ну, також працює, в принципі, сама по собі технологія Android TV. Трохи зажата платформа, це не сертифікована Android TV прошивка. Тож Samba сервер працює. Притом працює і Samba сервер 2, і Samba сервер 3, з цим питань нема. У самому Technozone модифікаторі є можливість нам користуватись вбудованим рутом чи Магіском. Ми можемо відкривати Magisk Manager, будь ласка, вимикати AISR. Якщо ви не знали, то у звичайному X11 вимкнути AISR неможливо. Це фішка штучного інтелекту без саме нашого модифікатора. Він, якщо ми підемо на налаштування дисплею, вимикаємо, виходимо, заходимо, він працює. Навіть якщо ви вимкнули і вийшли домівочкою, як хтось там вам радить, це не вимикає AISR. Ми досліджували цю тему, воно просто-напросто не змінює тригер у ядрі. Тобто він продовжує працювати. Саме наша стеша, сам Technozone модифікатор, давайте ми просто-напросто оберемо з вами вимкнути AISR, він вимкнено. Включено опцію вимикання, скажімо так, ми так трохи заморочились. І він вимкнений. І він вимкнений реально, тобто він не повертається ні у якому разі. Бо ця штука просто зчитує стан у ядрі. І якщо ви вийшли через домівку, воно просто не перечитало, воно було включено 100%. А далі в нас у модифікаторі є локальна гучність. Ті, хто знає, хто під'єднує, наприклад, Bluetooth чи якісь інші моменти, їм потрібно Android редагувати. Це саме вмикає нам оцю опцію. Давайте ми повернемо AISR, локальну гучність ми поки не... До речі, воно також поки не перемикає на українську, поки що, не знаю, десь у модулі зламалась, сама прошивка не віддає мову. Також зробимо. Katniss плюс Google TTS – це налаштування штатних Katniss плюс Google TTS так, щоб Стефанія працювала на Подвійна домівочка вже зрозуміла. Ми тут можемо змінювати фон. Згенеровано 3 фони, які ви можете використовувати на свій власний розсуд. Є командний центр, є там неоновий Київ. Дуже мені подобається. Це конкретно наша Стефанійка. Зараз вона зміниться. Ось, будь ласка, це дуже красиво виглядає. Ми робили у таких тонах, щоб воно не напрягало і не вигорало, наприклад, на телевізорах. Хоча я не раджу ставити статичні картинки на OLED-телевізори. Ви повинні це розуміти. Ви можете обрати свій фон, якщо хочете, воно сканує фактично перелік того, що є на дисках, і ви можете встановити будь-яку картинку. Також є видалення аптоїда. Справа у тому, що аптоїд тут записаний як системний, він встановлений як системний, для того, щоб видалити, потрібно просто, як мінімум, root права, і просто зробили, що його можна видалити, бо також довіри аптоїду немає. Можна, тепер далі, безпекові моменти. Блокування джерел сторонніх встановлення, закриття TCP/ADB, але можна відкривати тимчасовий чи постійний. Відкривати для відладки, наприклад, чи якщо ви з ним працюєте через, наприклад, там якісь додатки від Водіка, воно буде працювати все. Встановлення Technozone TV-поиску, встановлення ТВ-бокси зі зніжкою. Також в нас є стартова анімація стеша, яку можна вмикати. Захист root після Магіску. Light Sleep X11 потрібно встановлювати, якщо хочете ним користуватися. І активування захисного профілю захисту X11. Це означає, що він повністю видалить там аптоїд, і він буде блокувати різноманітні моменти і приведе систему до повного захисту. Хоча я не можу гарантувати на несертифікованих прошивках, на яких немає останніх апдейтів безпеки, повного захисту. Тут вже вибачайте. Давайте ми з вами, до речі, стешу назначається стеша, конкретно я назначаю по улюбленому додатку і вмикаю собі там аватар. І вмикаю на кнопку улюбленого додатку у режимі Стефанії. Тобто у налаштуваннях ви можете, зараз воно знайде, у режимі Стефанії ви можете просто-напросто обрати «Слухати завжди», і Стефанія за замовчуванням увімкнена. Воно буде вмикати відразу режим Стефанії, воно буде давати опис фільму, де дивитись, ви натиснули, наприклад, там на аватар, там підібрати схожі. Слухайте, а що на схожі дасть? Мені цікаво просто-напросто. Чорна пантера.
До речі, там світи, мабуть, такі красиві. Не знаю. Щось вона подумала. Якщо щось не подобається по тому, як вона шукає, чат Nexon, чат Rocktech, будь ласка, заходьте, пишіть свої варіанти, будемо все виправляти. Ну, як працює Стефанія, ви вже знаєте. Тому зараз переходимо і вже встановлюємо, а потім робимо висновки. Ну що, в нас зараз завантажена стокова прошивка. Ми будемо її конкретно встановлювати. Відразу кажу, що у чаті Nexon і у чаті X11 ви можете, в принципі, задавати свої питання. Хоча тут питань буде мало, якщо ви зробите все за інструкцією. Ну, на сайті Technozone модифікатори, ви можете скачати тут, ліпше у Телеграмі. Ви отримаєте у завантаженнях отакий от Technozone Modifier Kit, який ви розпакували, і, в принципі, я думаю, що ви розберетесь. Я думаю, що якщо ви не можете розпакувати, то вам лізти сюди точно нічого. Після того, як ви розпакували, запускаємо перше Verify Only, це воно перевіряє цілісність модифікатору. Все, це добре, все окей, можна встановлювати. Далі нам потрібно запустити ту мову, яка вам до вподоби більше. Давайте запускаємо Start UK, виконуємо, і тут вже зовсім цікаво. Ви спочатку пишете X11, цим ви даєте згоду на те, що усі ці дії ви робите на свій страх і ризик. Ось він. Давайте натискаємо ОК. І тут є два варіанти встановлення. Давайте я трохи ось так зроблю більше. Перший через ADB, інший через USB на USB. Я рекомендую USB на USB, хоча він вам знадобиться 100%, бо воно буде входити у Fastboot 100%, для того, щоб встановити Magisk. Вставляємо USB на USB на включеному ТВ-боксі у крайню оцю USB-шку до задньої панелі. Натискаємо просто Enter. Повернемось. Натискаємо просто Enter. І чекаємо. Якщо воно не стартануло, то на самому TV-боксі йдемо у налаштування, у параметри пристрою, про пристрій. Спускаємо складання OS Android TV і робимо себе розробником, клацнувши там 8 разів, чи 7, чи 8. Йдемо у параметри розробника, спускаємось до налагодження USB, бачимо, що він включений, вимикаємо. І вмикаємо ще раз. Натискаємо ОК. Все, в нас з'явилося у модифікаторі наш ТВ-бокс. Все добре. Воно пропонує вам ставити USB-A на USB-A, бо можна було ж через ADB робити, через саму IP-адресу. І натискаємо Enter. І давайте натискаємо у модифікаторі Enter. І він пішов встановлювати. Все. Цей процес із 10 кроків. Перший, на 9-му кроці ви напишете ребут, і у вас буде вже встановлено все. Чекаємо. Крок 9, натискаємо ребут, пишемо ребут. І він фактично в нас перезавантажується, і в нас повинна з'явитися, давайте, вже модифікована стеша. 10-й крок, він просто перевіряє, чи встановлено захист, тобто чи немає стороннього доступу до ADB, до вашого, щоб не можна було нічого встановити. І чекаємо вже на завантаження. Давайте я розгорну на весь екран. Пішла вже стеша в нас пішла. І ми отримали вже модифіковану прошивку. Без прошивання, скажімо так. Якщо щось пішло не так, давайте я закрию поки що ТВ-бокс, що ми з ним будемо робити. Якщо щось пішло не так, він зараз вже перевірить, там зробиться. То в нас є Emergency Bot Stock Slot B, якщо щось пішло не так. Тобто це означає, що пішло щось не так. Натиснули, що робить модифікатор? Є два слота з прошивання, тобто Stock B, це стандартний, який буде завантажуватись ваша приставка у стандартному, і Stock A. Вона просто перемкне, там є інструкція, як це робити, вона просто перемкне на Stock B і завантажиться вже у такому режимі. Давайте повертаємось на TV-бокс, зробимо деякі модифікації. Вже на самому TV-боксі ми бачимо, тут є безліч додатків, стандартні додатки я не чіпав, можливо, вам вони потрібні. Відкриваю Technozone модифікатор.
Ви можете тут перевіряти оновлення, буде оновлюватись, і пішло-поїхали. Ну, те, що я казав, вимкнути AI-SAR, якщо потрібно, локальна гучність, легкий сон, катність плюс Google, прискорення інтерфейсу. Якщо хочете прискорити зовсім інтерфейс, то він зробить його 1080p, при тому, що фізично він буде виводити 4К контент нормально. Можемо міняти фон, можете видалити Aptoid TV, він просто як системний. Заблокувати встановлення застосунків із сторонніх джерел невідомих, закриваємо TCP/IP, тимчасовий TCP/ADB можемо відкривати, чи постійний TCP/ADB на порту 1325. Поясню, справа в тому, що дехто користується від Водіка додатками, наприклад, там стороннім керуванням через ATV Tools, це теж дозволяється у цій прошивці спокійно використовуєте, ви просто увімкнули постійний порт і все буде добре. Далі, застосунки. Ну, в нас все встановлено, якщо ви встановлюєте, ви можете просто скачати модифікатори без магістку встановити, хоча без магістку працювати практично нічого не буде. Захист RUST після магіст, ви можете заблокувати старий SU для того, щоб додатки не скористувались якісь сторонні. І можете встановити Light Sleep для X11, це коли, давайте встановимо його відразу. Все, і тут їм керувати. Ось уверху, бачите, легкий сон. Тобто це для того, щоб приставка не вимикалась повністю, коли ви натискаєте на кнопку вимкнення, і вмикалась просто миттєво. Вона і так буде працювати досить швидко, і можна встановити навіть захисний профіль, це повністю вона вимкне будь-які, скажімо так, моменти того, що вона може бути заражена. Що в нас лишається зробити? Ну, назначити на стешу кнопку, давайте йдемо кнопку улюбленого додатку, обираємо Стефанійку, ось він, Technozone TV Search активний, давайте виходимо. І тепер в нас є на звичайній кнопці Google TV пошук, при тому правильний, саме він буде працювати в усіх додатках, і клавіатура буде спрацьовувати. А на кнопці улюбленого додатку в нас є Стефанія. В принципі, при першому запуску пропоную вам її налаштувати. Нажали налаштування, обрали 65% і встановили, тут же вам нічого не потрібно, вона оптимізована під X11. Я ставлю для себе зазвичай слухати голос увімкнено, і можна, в принципі, поставити Стефанію, якщо вам користувати Стефанією легше, ніж просто з голосовим пошуком. І у вас виходить отаким чином. Аватар. Він буде шукати аватар у тих додатках, які ви встановили. В принципі, тут в мене нічого поки нічого не встановлено, ви там самі щось вже встановлюєте. Якщо щось не так, якщо щось не працює, є у Стефанії підтримка, ви просто-напросто сфотографували, відправили у чат Нексону у наш телеграм-канал, у наш телеграм-чат, який є у опису під цим відео, і відправили, де тут? От, надіслали діагностику онлайн. Тепер давайте покажу, як можна видалити, хоча не знаю, для чого його видаляти, бо прошивка вийшла просто прикольно. Як же нам видалити стеж-модифікатор, якщо він вам не потрібен? По-перше, у самому стеж-модифікаторі потрібно відкрити вам деякі моменти. Давайте підемо у додатки. Давайте модифікатор. Ми з вами вмикаємо, ось, будь ласка, постійний порт ADB 1325 увімкнено, ну і відкриваємо, давайте відкриємо до перезапуску, ну давайте ще раз його перевідкриємо, все, перевідкрили. Все. Він у вас ось так і висить, просто ви відкрили цей стеж-модифікатор. Тепер, що ми з вами робимо? Ми з вами повертаємо, є у нас такий rollback to stock X11 файл, запускаємо його, вставляємо USB-порт сюди, у крайнє гнездо, і пишемо сток. Він вас просить навіть. Потім йдете у налаштування. Ну, якщо у вас відкриті параметри розробника, добре, якщо не відкриті, йдете у про пристрій. Натискаєте там ось складання OS Android TV декілька разів, і потім йдете, ну не декілька, а 8 разів. Потім йдете у параметри розробника, і тут буде у вас налагодження USB. Вимикаєте і вмикаєте. Ось, окей. Тепер почули звук, так? Тепер rollback to stock X11. Виконати. Печатаємо stock і все. І ваша приставка зараз буде повертатися до стокового стану. Тобто вона буде як нова. Будь ласка, вона зараз перезавантажується. Просто потрібно чекати. Не лякаємось, все добре.
Перезавантажуємо нашу приставку. Після того, як відпрацював скрипт, якщо він йшов в чорний екран, тобто там все boot complete, то просто перезавантажили приставку і нічого не боїмось. Давайте чекаємо. Пішла в нас стандартна анімація. І завантажується стокова прошивка Nexon Stash Modificator. Все, більш нічого вам не потрібно. Ну що, побачили і встановили, і видалили. Якщо, до речі, хочете після видалення, я пропоную ще робити повний зброс, щоб там залишки того самого Магіску і всього іншого, воно просто прибралось і буде повністю стоково. Хоча, я вам скажу, мені сподобалось. Я саме користуюсь таким чином, що я вам рекомендую. Якщо щось не так, пишіть відразу у чат. Не робіть, скажімо так, дурниць ніяких і скидайте скріншоти, якщо щось не так йде, все буде добре. Я думаю, що ми все вирішимо. І доведемо цей модифікатор. Будь-які проблеми, якщо виникають з Nexon X11, відразу пишемо у чат, і ми можемо вносити модифікації прямо у сам по собі Стефанію онлайн. Тобто воно буде оновлюватись, у Stash-модифікатор воно буде оновлюватись і буде, в принципі, виправляти усі помилки прошивки, якщо щось вам не так. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.